імпортозаміщенням по санкціях. Луїки, мені не треба. Та не поспішайте різати та викидати. Спробуйте спочатку заміну знайти. У сучасному світі імпортозаміщення просто неможливо. Хоча самі росіяни цього, схоже, не розуміють або не хочуть розуміти. Ми скучати не будемо. Нам і без вас хорошо. Адіки, 1-0 в пользу санкцій. Який він справжній рахунок протистояння між Росією та санкціями? І коли перейдуть росіяни на квас? Це наверняка точно полезніше, ніж яка-небудь Кока-Кола. 100%. Ну так, да, там одна хімія. Ну нічого, її, тобто хімії, ставатиме все менше, бо відомі газовані напої пішли. Так само, як і багато інших компаній. І у нас в Ньюзрумі вони гарно представлені. Зокрема, майже усі виробники побутової техніки та електроніки не тільки пішли з ринку, а й заводи позакривали. Смартфони офіційно в Росії теж продаватися не будуть. А ще мас-маркети та з десяток фастфудів. Їх, до речі, зараз намагаються замінити. Роблять усе, щоб було, так би мовити, вкусно і точка. Один із перших посетителей тут же устроїв протест і требував вернути в меню Big Mac. Але його вже не буде, бо Макдональдс пішов. Разом із ним і його меню, і технології. Натомість з'явилися запрісні від булочки і таргани. Спочатку вони їдять ці булочки, а потім булочки їдять всі остальні. Ой, реально так. Вкусная точка – это вот классический пример, когда берут хорошее, готовое, сделанное и думают, ну а чего бы не повторить? А чи вдається хоча б смак скопіювати? Це, приміром, перші дні роботи «Вкусна» і точка. Хотілося б вернути все назад. До свидання, справимося, розберемося. Уж как-нибудь жарити котлети на Русі уміли давним-давно. Ну, Макдональдс – це не про котлети. Макдональдс – це про исследування, в тому числі, про исследування в пищевой промышленности. До речі, про технології. Колу замінили, створили навіть домашній аналог. Аналог пепсі-коли. Відкриваємо варенье. Берем пакет. Все завалилось. Получилось хуй. Ми і так можемо. А от повторити технологію не можете, бо промисловість працювала. Але із залежністю від заходу проблеми навіть з одягом. Ну, ми думали, ми зараз зайдемо, і там просто буде невероятно потрясающе красиве нижнє белье. І я, коли зайшла, я оказалась в некотором шоке. Захожу в Nike, пусто. Зари нету, Бершки нету. Я не знаю, тепер що, за границю літати, щоб переодіватися? Та вже літають, прямо як після розвалу Союзу. Первая цель нашей поездки – это купить детские вещи. Як же імпортозаміщення? Воно ж типу працює, але копієчко росіян влітає. Первый взгляд, да, это, ну, так все очень достаточно концептуально. Если бы не цены, которые, ну, мне кажется, не соответствуют ни качеству, ни чему-либо еще. Айфоны, говорите? Мне не нужны ваши... Мені айфони ваші не нужны. Вот так вот все. Справді, навіщо айфон, коли є справжній російський смартфон? Русский. И, конечно же, с уникальной функцией. Куда без этого? Сразу небольшой спойлер, смартфон не русский, а функция не уникальная. Якщо коротко, то телефон повністю китайский. И, до речі, не инновационный. Это, если так вот, по... чесноку. Просто старый телефон за 19 тысяч рублей. Камеры, ну, 3-4-летней давности, которые при ярком освещении или на улице вам снимут окей, помещение забей. Це, знову ж таки, ілюстрація неможливості імпортозаміщення, тому що, щоб створити певні бренди, щоб створити певні технології, ці корпорації витрачали десятки або сотні років. І ви не можете просто прийти на рівному місці і повторити те саме. Імпортозаміщення передбачає, що всі все роблять в одному місці. А так ніколи не працює, бо десь є технологічні переваги, десь є кліматичні переваги. У Росії ж найбільша перевага – сировинні ресурси, але в країні навіть цвяхів не виробляють. У нас гвозді імпортні, не буду називати країну, догадайтесь трьох раз. Ми навіть гвозді самі не производимо в країні, яка випускає стільки металу. Для того, щоб штампувати ці гвозді, потрібна лінія якась. Да, ви можете їх штампувати у себе, але для цієї лінії потрібні компоненти,
детали, микросхемы. Логистика производится на автомобилях, которые тоже состоят из иностранных запчастей. Учет вы ведете через программное обеспечение, которое тоже не ваше. І ця галузь від санкцій постраждала найбільше. Якісні машини вже не вироблятимуть. Замість французьких Рено автопром Росії стрімко дасть задній хід і повернеться до москвичів. Ранее, в марте текущего года, выпуск отечественного автопрома оказался в 3 раза ниже, а в апреле в 5 раз ниже. Авіаційна галузь зупинилася взагалі, і про імпортозаміщення не йдеться. Росія просто не виробляє усіх запчастин до Боїнгів та Ербасів. Чи означає це, що літаки почнуть падати, росіяни ходитимуть голі босі, а економіка зупиниться? Деяким галузям потрібно більше часу. Деякі галузі мають більше складських запасів, що допомагає їм триматися. Тому, з одного боку, в російському бюджеті поки що є гроші, поки Захід не придумав, як точно обмежити нафтогазові доходи. Росія – це бензоколонка. І все. Країна-бензоколонка з ядерною зброєю. І поки їй платять за бензин, вона житиме, точніше виживатиме і погрожуватиме світу. Богдан Вербицький, Олег Невідомський та Володимир Дєдов. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.